Компанія Globecore виробляє колоїдний млин, який значно полегшує переробку горіхів у пасту. Він підходить для виробництва емульсій і різних процесів, таких як гомогенізація, емульгування, диспергування, змішування тощо. Колоїдний млин – це найефективніший механізм подрібнення і створення дисперсних систем, у десятки раз ефективніше аналогів. Колоїдний млин здатен як диспергувати і гомогенізувати, так і подрібнювати початковий матеріал до 5 мікрон. Процес диспергування полягає у надтонкому, мокрому подрібненні твердих або рідких матеріалів, тоді як гомогенізація сприяє створенню однорідної стабільної системи через ліквідацію мікронеоднорідностей. Додатково складені геометричні рельєфи поверхні ротора створюють підвищену турбулентність, яка сприяє подрібненню частинок у продукту, інтенсифікуючи процес емульгування. Внаслідок диспергування утворюється дисперсна система, суспензії, емульсії, колоїдний розчин із двох і більше речовин, які практично не змішуються і не реагують між собою хімічним шляхом, наприклад, олива з водою. Конструкторський відділ Globecore налагодив партнерство з університетом харчових технологій. Разом ми можемо розробити для вас унікальну рецептуру продукту і виготовити лінію для його виробництва. До ваших послуг можливість виготовити будь-яку деталь під замовлення, а також склад готових запчастин і витратних матеріалів.